Недитячі забавки у Харкові. Дитина застрягла у пральній машинці. На номер 101 надійшло повідомлення, що дитина затиснута в пралці. З'ясувалось, що 7-річний хлопчик, граючись у хованки з сестрою, заліз у барабан машинки і застряг. Рятувальники заспокоїли хлопчика, аби той не плакав, дитину облили олією. І тільки приготувалася до складної рятувальної операції, як хлопчисько вислизнув із пастки самотужки. Вся ця метушня тривала близько 20 хвилин, але хлопчику, а особливо його матері, запам'ятається, очевидь, надовго. Как ты сюда вообще, Вован? Ну что ты сюда полезла, скажи? Сестра сказала, о, сестра. Ну, в прятки играли. Смотри. Я сам согласен. Стоять, стоять. Пожалуйста, в следующий раз Даша будет что-то говорить, спроси у меня.